А, тут стоїть сторони лісу. Я перейшов, бачите, я там обійшовся. Переважно там завжди родило. Класно було, тут мало родило. А цього року там нічого не родило, а з тої сторони щось більш-менш нормально родило, бачите, дивіться. Яка ягода. Груба така гарна. Можна тут позбирати. Ще пройтися, глянути. Тут так, воно так, ну не всюди всі, ну, а так кустиками гарними є. Можна зайти, зараз щось все позбирати. Може, щось і не збираю сьогодні тут. Я теж пішов в ту сторону, розстроївся. Але добре, що я зайшов сюди. Кажуть, хто шукає, той знайде, ні? Можете, вже ті відерка зібралися. Дуже багато тих грибів. Такі, якби літні опеньки, чи що, я не знаю, їх кругом повно. Вони вже тут старі трохи. Потім почнуться осінні, гарні опеньки. Добре, сніка червона вже. Все, тут вже достигла, вже можна збирати. Бачите? Коротше, спустився я звітом. Я там збирав, лише відро спустився вниз, так поприйшовся. По кругу, думав, може тут внизу щось буде гарне. Та де? Нічого тут нема. Такий гарний чорничник. Ну він народився взагалі. Там ще попри дорогу трошки було щось. Можна було збирати. А там внизу вже нічого нема. Але брусниця тут родила. В цьому році гарна брусниця. Маю надію, що на брусниці буде краще. Ще трошки почнеться. Але ті винищувачі тут літають. Капець. Крутяться над головою. Такі віражі роблять. Тими літаками, йолки-палки. Я вже й забув, де я то відро поставив. Голова закрутилась з ними. Як не літаки, то гриби, то ще щось, то лісовози, то... Я не буду мені ту чорницю позбирати ніяк. Я ще то відро лишив. Попробуй тепер його тут знайди, бляха-муха. Десь там чи що? Ладно, знайдеться потім. Але класні такі, але вони тут швидко літають, такі виражі роблять. Я би сам на них політав, хоч один разок. Ще гудять там. Бачу, я сьогодні знов нічого не назбираю. Таким темпом. Є моє відерко, дивіться. Округ нього, такого ходжу, шукаю його. А воно вон тут стоїть. Коротше. Бачите, що вони тут роблять? Вирубають все, березу складають тут. Але ви знаєте, в цьому є гарний плюс великий. Вони вирубали, пішло сонечко тепер на чорничник. І тепер воно через рік-два, можливо, на слідчий рік, навіть воно дуже гарно може родити тут. І плюс в тому, що тут дорога була така заросла, що я вже сюди в 21-му році не міг заїхати просто. Вона вже вся була в тих отаких деревцях. А вони почистили дорогу, посипали. Тепер сюди можна вже пару років спокійно їздити. Так що... А це є природній процес, воно встановиться, родиться краще буде. Бачите, який трактор їде.
А, у нього така штука, даже що чистить. Ага. Ясно. Да, вони тут серйозно вирубали територію. Тут гарний черничник буде. Плюс тим, той же старий, бачите, він так родить, як йому хочеться, раз на 3-4 роки, напевно. Так, щоб нормально родити. От. А це буде молодий, і він вже буде родити частіше. Так. Дуже довго я збирав той ящик чорниці тут. Кілограм, 15-16 є. Зараз мушу піти ще провірити ту сторону. Бо я, знаєте, я щось не вірю, що така територія і ніде не вродила. Десь мусить бути щось. Може там, може там. Тут кругом чорниця. Ще там пошукаю, може там знайду щось трошки. Знову лісовоз їде по дереву. Ні, тут, коротше, тут кругом в тому лісі таке враження, що брусниці більше, ніж чорниці. Угу. Така вода тут. Так що, коротше, їду я десь наступне місце далі шукати щось. Щось, де можна назбирати, бо тут я не назбираю сьогодні нічого. О, прийшовся, знову такий кусок, дві грибінки зібрав. Дерева наскладали. Виробили із тої сторони, із тої, з усіх сторін по кругу тут виробують. Березу теж багато забирають, бачите. Бачите, як виробили. Как краса, правда?